Очільник Кропивницького захворів на коронавірус. Медики в обласному центрі й досі без компенсації. Та яку допомогу телефоном можуть отримати жителі Кіровоградщини? Про це не тільки говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! 141 житель області захворів на коронавірус. Це найбільша кількість виявлених хворих за добу з початку пандемії в області. Половина інфікованих – з обласного центру. На COVID-19 захворів і міський голова Кропивницького Андрій Райкович. Про це посадовець повідомив на особистій сторінці у Фейсбук. Нині перебуває в одному із боксів інфекційного відділення Центральної міської лікарні. За словами медиків, його стан стабільний. Також на самоізоляції перебувають радник та прес-секретар міського голови. Андрій Райкович вкотре закликав усіх містян дотримуватися карантинних обмежень. Тому знову закликаю усіх вас, бережіться, пам'ятайте про дистанцію, засоби захисту і чисті руки. Без зайвої потреби не виходьте з дому, давайте берегти один одного. Не отримав компенсацію жоден працівник Центральної міської лікарні, який захворів на COVID-19. Про це розповів головний лікар Олександр Артюх. Із початку пандемії в закладі коронавірус виявили у 63 медпрацівників. Наразі хворіє 8, один лікар помер. Це не тільки ті фахівці, які працюють в ковідному госпіталі, а і працівники, які працюють в другому стаціонарі, і в поліклініці, і технічні працівники. Але для того, щоб встановити причетність одержання цього захворювання в при виконанні службових обов'язків створена комісія, яка регламентує підходи і встановлення цих параметрів. На сьогоднішній день не один фахівець не отримав виплати, пов'язані з захворюванням на ковід при виконанні службових обов'язків. Окремий катафалк, глибші ями та завчасно підготовлені місця для кладовищі. Це найпоширеніші міфи про поховання померлих з діагнозом COVID-19, які можна почути від кропивничан. Що з цього правда та який насправді шлях небіжчика з моргу до цвинтаря, але Зейферт дізнавалася. Іван Біряш працює у ритуальній службі. Із початком пандемії тут посилили заходи із захисту працівників. Закупили захисні комплекти, ввели обробку одягу та транспорту дезасобами. Так вони готуються до перевезення з моргу до цвинтаря померлих із діагнозом ковід. У кожного свій костюм персональний. Ми за ними дивимося, обрабатуємо його. До початку роботи, в процесі роботи і після кінця роботи. Ми в моргі ж ложимо гроб і нам вивозять робітники морга. Ми перелажуємо в гроб, плотно закриваємо гроб, обробляємо нашими препаратами, грузимо і тоді вже їдемо на кладбище. На кладовищі труну не відкривають. Попрощатися з померлим біля будинку також немає змоги. Стан здоров'я присутніх на похованні також контролюється, говорять у ритуальній службі. На кладовищі повинні присутні бути не більше 10 осіб. Тобто повинні дотримуватися санітарної дистанції не більше півтора метра і не більше 10 осіб. Це все реєструється нашими працівниками реєстрації, хто був на похованні, прізвище, телефон. І ця інформація постійно передається у наш профільний департамент, управління житлово-комунального господарства. Могила померлого від ковіду не відрізняється за розміром чи глибиною, наголошують у ритуальній службі. Завчасно вручну ями під поховання також не викопують. Готують, якщо це пряма яма, екскаватором у нас на далекосхідному кладовищі копаються ями на зиму. А якщо це під поховання, то його ж наперед не можна викопати, там уже по факту смерті копаються. Зимові розцінки в нас существують, трошечки вони вищі, не набагато. І копають. Важче, копають люди.
Випадків захворювань на ковід серед працівників на підприємстві не фіксували. Тут люди максимально захищені від зараження, наголошують у ритуальній службі. Хлопці ті, що їдуть, вони ж захищені їдуть, вони їдуть окремо від труни, окремий катафалк, водій теж в защитному костюмі, їде окремо від бригади. І та катафалка, яка везе хлопців, вона задіяна на інших похоронах, та катафалка, яка везе тільки труну, більше в похоронах ніде вона не задіяна, тільки коронавірус. Всього з початку пандемії у Кропивницькому поховали 53 людини з діагнозом COVID-2019. Алла Зейферт, Сергій Баранюк, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. Працівники НАБУ завершили розслідування стосовно хабарництва колишнього очільника Кіровоградщини Андрія Балоня та екс-керівника патронатної служби Сергія Шевченка. Як встановили слідчі, навесні 2020-го Андрій Балонь захотів хабара від керівника головного управління одного з органів виконавчої влади в області. Після отримання другої частини голову ОДА та його пособника викрили і затримали. Наразі НАБУ та САП відкрили підозрюваним матеріали слідства для ознайомлення перед направленням обвинувань. Акту до суду. Їм загрожує від 4 до 8 років за ґратами з позбавленням права обіймати певні посади. Звертатися по допомогу телефоном на час карантину можуть незахищені верстви населення області. Це одинокі пенсіонери, люди з інвалідністю, малозабезпечені або ж сім'ї з дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах. Про це нагадали в Департаменті соціального захисту. Телефоном можна отримати консультації з оформлення пільг та субсидій. Працюють гарячі лінії з понеділка по четвер з 8 до 17 години та до 16 у п'ятницю. Ці телефони, які ми дали, це телефони для того, щоб люди зверталися, і ми їм роз'яснювали порядок і умови надання державної допомоги, ще раз кажу, більше ніж 26 видів державної допомоги, які люди можуть отримати через органи соціального захисту населення. Такими були новини четверга. Я з вами прощаюсь до завтра, а ви не перемикайте, бо далі Марія Тарасенко розкаже, якою буде погода найближчої доби. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. 13 листопада переважатиме хмарна з проясненнями погода, без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків зі швидкістю 1,6 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 2-7 градусів із позначкою плюс, вночі від 2 градусів тепла до 3 градусів морозу. У місті Кропивницький в день температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів, вночі від 1 тепла до 1 градусів морозу. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Гуляйте, пийте вітаміни, але без маніакальності, одягайте згідно із синоптичною ситуацією. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».